Добрий ранок, друзі! Сьогодні я вас запрошую трохи почитати. Сподіваюсь, ви переглянули відео, які я вам надіслала. І щоб ви здогадалися, з яким звуком ми сьогодні читаємо, послухайте скоромовку. Чапля чапа до водички, в чаплі чорні черевички. Чи здогадалися, з яким звуком? Так, і звуком Ч. І для початку давайте почитаємо склади на дошці. Намагайтеся вимовити склад одним поштовхом повітря. Давайте разом зі мною. Ча, чу, чо, чи, че. А тепер обернені склади. Ач, уч, оч, ич, еч. Пригадали, тому можемо переходити читати за табличкою. На нашій табличці шукаємо рядочок складів зі звуком Ч. Ось, повторюємо за мною і навіть намагаємось раніше мене. Чу, чо, ча, че, чи, ч. Давайте ще раз повернемось на початочок. І ще раз. Чу, чо, ча, че, чи, ч. Можемо переходити до читання слів. Звук Ч. Починаємо читати коротенькі слова. Чиж, чиж, назва пташки. Чай, чай. Ми дуже любимо вживати чай. Чай, ка, чайка, чайка, пташка. Чайник, чайник, чайник. Човен, човен, човен. Лодка. Українською мовою правильно називається човен. Кач, ка, качка, качка. Теж така пташка, так? Ручка, ручка, ручка. Коли навчимося писати олівчиком, будемо вже писати ручкою, так? Чапля, чапля, чапля. Птах такий. Калач, калач. Калач, така випічка солоденька. Пугач, пугач, пугач. Сову ще називають пугач. Багач, багач, багач. Людина, у якої дуже багато статків. Січень, січень, січень. Назва зимового місяця. Продовжуйте так читати щодня і незабаром здобудете
дуже високих успіхів. А від мене вам до побачення, до зустрічі!